Президентська виборча кампанія стартує в останній день цього року. З 31 грудня до 3 лютого претенденти на посаду голови держави можуть офіційно висувати свої кандидатури і подавати документи для реєстрації. Відповідну постанову ухвалила ЦВК. Агітувати дозволять із наступного дня після реєстрації та до півночі 29 березня. За календарним планом результати виборів, які відбудуться 31 березня, мають бути встановлені до 10 квітня. Якщо ніхто з кандидатів не набере понад 50% голосів у першому турі, то другий буде призначено на 21 квітня. Тоді ім'я переможця українці дізнаються не пізніше 1 травня.